Звідуне і зв'язкові пережили минуле століття. Вони дізнались, як виглядала зброя початку ХХ століття, кріси, в яких умовах жила повстанська армія і як шифрувала свою діяльність. Дізналися, як робили стрілецькі шапки мазепинки. Звідуне і зв'язкові вперше за багато років табору побудували капличку і престол, виключно з палиці линви. Зараз ми маємо можливість прикрасити її виробами, які зробили новацтво. І тут планується провести молебень всього табору. Половину табору звідуне жили в наметах. Варили чай у казанах та вчились основ життя в природі, готуючись до того, що їх чекає наступного року в юнацтві. Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, там сьогодні козаляки, там сьогодні козаляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, ось він той справді друже, ось він той справді друже. Обід. А після пообідньої тиші в милості. Географ. Картограф, танцюрист, золоте перо, пластикова газета «Розвідка». Тут буде про спорт, новини, всякі гороскопи, таке різне. І ще інтерв'ю багатьох братчиків і сестричок нашого там. О, Сергій знає, актор. Сергій вивчив скоромовку. Розкажи. Перепеленку Пилип Петрович пішов полем, піймав пару перепеличок, поклав під піччю, посипав просом, перепелички попили, поїли, пирхнули і полетіли. Написали всі? Приятель Комах. Жу-жу-жу. Маленька бджілка. Чотири рази. Та багато інших. Підвечірок для підкріплення сил і змаги. Теренові ігри. Стратегічні ігри відповідно до доби. Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час не вдасться. Спортивні змагання та естафети. Приємно бути першим. Що сьогодні на вечерю? Смачно буде. Закінчення дня та ройовий або підтаборовий вогник, де можна послухати цікаву розповідь. Вираховують, багатьох беруть в полон, особливо українців. Побавитись. Подякувати іншим і побажати всім доброї ночі. Добра ніч. А як не спиться, виховники заспівають колискову.